Я впізнав усі ці фотографії. Ось я пам'ятаю, там, де магазин цитруса, де я впізнав, ми там співали гімн України. Восьмирічний херсонець Олександр Новохацький показує знайомі місця на світлинах. Та пригадує, що після приходу окупантів багато з цих місць були розтрощені або спалені. Він прийшов на виставку разом із мамою Ольгою. Жінка розповідає, що в березні з родиною ходила на мітинги у рідному місті. Сьогодні прийшла переглянути світлини та пригадати, як все було. Ти бачиш рідні стіни і місця, які ти знаєш з дитинства, і сумно на це все дивитися, дуже хочеться додому. Багато дуже гарних спогадів. Все згадує стільки хороше, скільки б ми не сварили там свій куточок, коли ми там жили. Зараз відчуваєш кожну цю дрібничку і кожну місцину як таку рідну для себе. Автор знімків – відомий херсонський фотограф Олександр Корняков. Він розповідає, що на документальній фотовиставці представлено півсотні фото. Ось вони зроблені у Херсоні під час окупації – з березня до середини липня. Для виставки відібрали найвідоміші світлини, які публікувалися у міжнародних та всеукраїнських ЗМІ. Щодня зранку виходив, мабуть, такого дня не було, щоб не було страшно. Але знав, що там люди, що це треба висвітлювати. Те, що я знімав дуже поганою технікою, бо нову техніку не використовував, тому що не знав, що зі мною з нею може статися. Тому десь приблизно около 400 фотографій з мітингу, і вони всі якось рівні. Нескорений Херсон – розвінчання стереотипів про дружні настрої херсонців щодо Росії, розповідає співорганізатор виставки Володимир Клюцевський. Вона якраз демонструє незламний дух херсонців, бо подейкують, що південь України здебільшого проросійські території або російсько орієнтовані. Насправді за останні 8 років зовсім кардинально змінилися настрої херсонців, які орієнтовані на європейські цінності, які прагнуть незалежності. Усі фотографії у 7 примірниках. Наступні 2 тижні їх експонуватимуть у різних містах України. Наталія Олексієнко, Олег Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.